Підгороднє – єдине місто в Україні без централізованого водопостачання. Місцеві розповідають, про воду з крану тільки мріють. Пані Олена, скільки себе пам'ятає, постійно дістає воду зі свердловини. Ну, водою ми з колодязя не пользуємося, тому вона у нас тільки для полива, тому що там з вулиці, коли йде дощ, йде тита, все сюди виходить, у нас дуже низький двор, і все сюди виходить, сливається. Воду ми покупаємо для цього, для піші готувати. Відсутність централізації Централізованого водопостачання – не єдина проблема підгородян. На додачу немає в місті і водовідведення. Замість нього – вигрібні ями. Хотіла, щоб в нас по вулиці провели цю каналізацію. Прокладати систему водовідведення заходились на початку літа. Наразі роботи вже на фініші. Підгородня закольцьована каналізацією повністю. І ми вивели вже її на чисті. Робочі роботи виконані на 90%. На будівництво системи водовідведення з обласного бюджету виділили 26 мільйонів гривень. Ці кошти були перераховані в Підгороднінську об'єднану територіальну громаду. І на сьогоднішній день ви можете бачити, що роботи ведуться. Це завершення, десь 10% від робіт залишилося, а 90% вже виконано. Систему водовідведення проклали на центральних вулицях міста. До своїх домівок мешканці Підгороднього будуть проводити її власним коштом. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».